Він обрав честь і вірність присязі, коли росіяни вперше вкрали в нього дім, рідний Крим. Він дав відсіч, коли вони спробували зробити це вдруге і знищити його другий дім – Харків. Почалося. Загибли цивільні люди, які працювали в обласній державній адміністрації. З Борисом Рябухою ми познайомилися ще під час війни, яка називалась АТО. В 15-му році в Авдіївці, коли він, як заступник комбата, разом зі своїм десантним другим батальйоном 95-ї бригади боронив Україну на Донбасі. Але російську Орду, яка пішла проти нас війною, він зустрів одним із перших теж у лютому, але рівно 8 років тому – в Криму. Ілі служити. Соціальная вам защита обеспечена. Либо домой, на Украину. Вот и все. Це було ще 1 березня, коли вони вже намагалися на наше, не намагалися, а командир часті запустив на територію частини, і коли вони там були вже на території військової частини. Одну за одною зелені чоловічки. Російські солдати без розпізнавальних знаків на формі оточували і блокували українські військові частини. Кримчанин Борис тоді служив у зенітних військах, боронив повітряний простір України і готовий був дати бій, як і його побратими, але їх було з усього полку лишень. 15-20 чоловік, ми були готові чинити опір, і коли там 4 березня пізно ввечері там штурмували, намагалися штурмувати військову частину, як і казав їхній не до президента, а попереду були цивільні особи, жінки, бабушки, там молодики якісь там з палками і все інше. За ними стояли реально, як загранотряд стояли військовослужбовці російської армії. І коли командир вийшов там на центральний проход нашої казарми, де ми вже там зайняли оборону, сказав заряджай, і я ж кажу, всі ну, були готові, це було таке єдина команда, єдиний клац, просто всі пристегнули магазини, перезарядили зброю, ну але щось пішло не так. Майже до кінця березня вони тримали оборону як могли. До останнього охороняли зброярню. До оборони годні були ставати і дружини офіцерів. Ми честь не віддадимо. Ми будемо стояти тут до останнього. Та все ж, коли з Києва надійшов наказ виходити тим, хто не прийняв подачок Кремля, він і його побратими поїхали прощатися з Чорним морем, за яким і нині тужать вірні присязі кримські офіцери. І це останнє фото з найулюбленішого куточка його батьківщини. Зроблене 4 квітня 2014 року. В районі Тарханкута це, напевно, ну, я ж кажу, це найулюбленіше місце в Криму. І там відкрите море, воно, звісно, дуже відрізняється. Воно більш синє, більш солоне і більш рідне. Їх тоді зрадило командування і ті, з ким разом присягали на вірність Україні. 80% залишилось там. Багато хто купився на їхні там високі зарплати, на якісь там примарні квартири. Їхні прізвища він добре пам'ятає кожного. Хоч і не підтримує зв'язок зі зрадниками, але їхні імена серед тих, хто стали вбивцями. Ще там в 14-му році їх там намагалися ще на Донбас відправити. Хтось з них там воював в Сирії 16-го року. Ну, наразі всі задіяні, да? І є випадки, коли там на Херсонщині, там на Миколаївщині збивали літаки, саме пілоти були ті, які зрадили в присязі в 14-му році, і зараз от. Я не бачу. Ой, Боже. Це північна Салтівка, яку так звані товариші по службі цієї весни закидували з літаків бомбами, ФАПами. Місто попадало під хаотичний обстріл. Тобто, куди прилетить, в який час. Здравствуйте, господа росіяни. Дорогі однокласнички. Смотрите, это мой дом. Нам в квартиру попав снаряд, все загорілось. Варя, за що? І підійшовши впритул до Харкова, розстрілювали суходолу. Залпа! Три! Десь порядка 17-15 пакетів градів повний сутки. Не
40 ракет, не рахуючи там ствольної якоїсь артилерії, авіація. Повномасштабну ж війну Борис зустрів уже як командир батальйону Харківського національного університету повітряних сил, який закінчив сам, став викладачем, і його вчорашні студенти то нині. Це ті хлопці, які небо наше тримають. Це сталеві люди також, які постійно слідкують за нашим небом і тримають. Так же, в принципі, і вся бойова авіація. Ми вже отримали бойові ордена, і от ми там з ними там спілкуємося, да, вони там переписуємося. Я кажу, що після, напевно, нашої перемоги, то вони вже прийдуть в університет, будуть навчати мене, тому що. Ну, вони вже здобули такий досвід безцінний. Подорожуючи понівеченим росіянами Харковом, командир Рябуха показує місця, які не вдалося вберегти. Будинки перетворені на руїни ворожими снарядами та ракетами. Це дуже важка ціль, тому що вона, ну, по-перше, запуск її здійснюється на дуже великій відстані, да, і їхні крилаті ракети типу «Калибр», дальність польоту до 1500 кілометрів. І вона йде на дуже низькій висоті, тобто вона йде на гранично малій висоті, які, ну, майже неможливо зафіксувати її політ. Розмову повсякчас доводиться переривати, бо Харків під постійним прицілом росіян. Ага, да. Навіть в душ ти ходиш з телефоном, тому що зв'язок – це необхідна річ, і постійно 24/7, завжди на зв'язку. Найцінніше у війську, каже комбат Рябуха, це солдат. Це виконавець всіх рішень, які приймає команда. Тому це найважливіше. А от найважче командирові? Приймати рішення. І потім за це рішення відповідати. Це твоє. Тому що кожне рішення командира – це є життя підлеглого особового складу. Після виходу з Криму в 2014-му Борис Рябуха з повітряних сил перейшов у десантні війська. І його історія в армії – це історія війни всі ці роки. Звільнення Слов'янська, незламність Донецького аеропорту, Авдіївка. Другою військовою родиною для Бориса став другий батальйон 95-ї десантної бригади, з яким він і йшов на БТРах фронтовими шляхами. І нині, каже, майже всі побратими у строю. Це була така велика родина, да, і ми не тільки між собою там дуже-дуже там дружили та товаришували, а наші сім'ї дружили. Вистояти, як і більшості військовим, йому допомагав надійний тил – родина. І найболючіше, каже Борис, бачити, як війну відчувають малеча. Донька вже, скажімо так, яка пройшла і Крим, і Рим, і Медні труби, вона дуже-дуже сумувала. Наші діти зараз дуже швидко становляться дорослими. А нині він уже батько трьох чудових дівчат. І вже як викладач Харківського університету міг разом із родиною поїхати в безпечне місце, наприклад, за кордон. Та коли 24 лютого розірвалися перші російські ракети, дружина та донечки Бориса з військовим вишколом за годину самі зібралися і без зайвих розмов виїхали на невизначений час подалі від ворожого вогню. Аби батько міг воювати, не хвилюючись за найдорожчих. Наша сім'я – це і наша слабкість, і наша сила. Завжди так було, да? Це сім'я постійно надає силу, да? Вона мотивує і все інше, тому що, ну, кого-кого, а їх підставити не можу, підвести також. Нині на передовій разом із командиром завжди дві речі. Два талісмани – це прапор повітряних сил. Це те знам'я, яке забрав у заступника по роботі з особовим складом з кабінету, який залишився проходити службу в Російській Федерації. Це словами, що я з цим знаменем ще повернуся до них. Такий там, скажімо, прапор, як символ частички Крима. А цю футболку Борисові його дівчатка передали на фронт під Донецьком. Це було в 15-му році, саме так, да, літом 15-го року. Це вже, господи, вже 7 років пройшло. Да, це футболка, яку малювали доньки мої. Це ж кусочок дома своїх дітей. Ви ж знаєте, наскільки я люблю свою сім'ю, своїх доньок. І вона так завжди також зі мною.
це як такий талісман. Нині, як і в більшості родин військових, які на передовій, вони бачаться хіба по відеозв'язку. За сотні кілометрів для нашого сюжету Марина, Вікторія і Поліна записали для свого тата пісню. І коли холод, за вікном ти просто сонцем будь. Коли заплачу, пригорни, я повернуся. Ти чекай, ми тебе любимо, пам'ятай. Татусю, ми тебе дуже сильно любимо. Україна переможе! Харків – друга домівка Бориса, від якої ані він, ані його побратими не відступлять ні на крок. Бо це місто, де народилися його діти. А ще місто героїв – простих людей, які беззбройні вистояли і нині тримають оборону під постійним вогнем рашистів. Харків – залізобетон, да? І, напевно, так воно і є, саме люди Харкова. І вони дуже-дуже і нас здивували. Це саме той момент, коли ця країна об'єдналась, і всі люди як єдині ціле працюють. І з якою б люттю росіяни не розстрілювали Україну, вона переможе. У нас немає права втомлювати. Ірина Баглай, Сергій Дубінін з міста героїв Харкова. Подробиці – марафон «Єдині новини».